Пам'ять загиблих ліквідаторів вшановують по всій країні, а у Кропивницькому запалили свічки пам'яті напередодні ввечері. Кілька десятків людей зібрались біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля на міській набережні. Люди принесли з собою квіти, а зі свічок виклали знак радіації. Загиблих ліквідаторів вшанували хвилиною мовчання. Місцева громадська організація чорнобильців запропонувала перейменувати пам'ятний знак жертвам Чорнобиля на героям Чорнобиля. Вважаю, що ці люди достойні того, щоб про них пам'ятали, що це також є героями свого часу, і про них не варто забувати. Маємо надію, що в нас появиться з часом і алея слави цим, і будуть приймати вдячні мешканці нашого міста участь у таких парадах вдячності українського народу, саме цим людям, які віддали своє життя.